Ну що, відгуляли вчора день вишиванки? Покрасувались, пофотографувались, виклали у мережу, випрали її та й відклали до наступного року. Наша Мар'яна Оленська каже, не треба так, бо вишиванка – це не лише реліквія, а ще й модний, сучасний український одяг. І носити його варто не лише на свята, а щодень. Як це робити, ми запитали в українських дизайнерів і вже готові ділитися з вами усіма секретами. Дивіться. За її зберігання могли депортувати, а інколи навіть і вбити. Могли просто знищити цілу родину. Вона здавна оберігає та захищає. Манюсінькі трояндочки прошиті по краю. Бар'єр всьому злу, котре може, не дай Боже, приступити до жінки. Вишиванка – наш невід'ємний атрибут та символ українства. Це наша сила, це мої крила, і я їх відчуваю. В Україні здавна вишивати вміли у всіх регіонах. Кожна область, а іноді навіть окреме село, мало свою особливу вишиванку. Цим ремеслом займалися переважно жінки. Знали, що не можна вишивати з поганим настроєм, що не можна, боронь Боже, бути якби з сумом, бо ти ж закладаєш оцей код негативу. Тобто в нас в Україні завжди вишивали вечором, вже після робочого дня, під співи. Однак були і часи, коли вишиванки ховали по скринях або закопували, бо публічне носіння могло накликати біду. Ні жовтими буквами ще не вмерли України, ні слава, ні воля. Звичайно, що це ховалося під великою кількістю коралів з гард. Це було не для чужого ока. Але насправді, якби знайшли таку сорочку десь в хаті, то, ну, ви знаєте, що могло бути. Могли просто знищити цілу родину. Здавна вишиванки були не просто одягом. За повір'ями, вони оберігали власників від усього злого. Навіть манюсінькі трояндочки прошиті по краю, котрі не тільки несуть естетичну функцію, але котрі так само дають ніби бар'єр всьому злу, котре може, не дай Боже, приступити до жінки. В руках етнографині Оксани Король бойківська вишиванка, якій понад 200 років. За кожним хрестиком, каже, ховається сакральний зміст. Один трикутник, він дуже добре прослідковується, один трикутник накладений на другий. Причому в двох кольорах – синій – чоловіче начало, червоний – жіноче начало. І це є символ сім'ї, це є символ роду. Оранжевий, жовтий – як символ сонця, червоний – як символ крові, символ життя, символ пристрасті, зелений – так само проростає все зелене. І таких символів є близько сотні. Це і геометричні фігури, і рослини, і хрести. Що цікаво, не можна відшивати одне в одного вишиванку. Коли людина просто бере відшити у вас вишиванку, вона ж відшиває ваше життя. Тому, якщо вам сподобався узір, візьміть його як рисунок, але обов'язково заповніть своїми кольорами. В Україні є близько сотні вишивальних технік. Серед найвідоміших – гладь, хрестик та плетіння. Ну, наприклад, сорочки чоловічі Західного Поділля. Ми бачимо, що по всьому рукаву в якості декору навіть немає з'єднувальних швів, а використана техніка змереження. Використаний хрестик, є використана лічильна гладь, є використаний так званий кучерявий шов, але кучерявий шов – це борщівський, всім відомі. Цікаво і те, що колись на вечорницях люди саме за вишиванкою дізнавалися, хто з якого села. І якщо це був близький рід, вони вже знали, що стоп, тут залицятися може навіть і не варта, тому що це може бути якась троюрідна сестра. Цікаво. Розумієте? Тобто це насправді було поширене явище в деяких регіонах. Кілька років тому вишиванка була виключно святковим одягом. Цей виріб одягали з нагоди урочистої події або якогось свята. Зараз ситуація кардинально змінилася. І одягнути вишиванку можемо і у буденний день, і поєднується вона абсолютно з будь-чим. В принципі, так і робили колись наші предки. У минулому столітті вони мали зо 30 вишиванок у своєму гардеробі. У кожної дівчини мала бути вишиванка на щодень, вишиванка на свята, на вечорниці. Їх одягали при першій можливості, пригадує колекціонерка Анастасія Василик.
Я дуже люблю ці перші світлини чорнобілі в Шевченківському гаю напроти нашої церковці в селі Критки. Мені там 5 років, перші гаївки, я в такій завеликій сорочці, підперезана крайкою. Ви знаєте, це було таке щось, от воно завжди пахло таким, ну, сивою давниною, але щось мало таке надзвичайно магічне. Сьогодні вишиванки одягають навіть голівудські зірки. Багато відомих дизайнерів вдало обігрують наш традиційний одяг. Анастасія – одна із них. У її етногалереї і столітні реліквії, і авторські сучасні взірці. Ось на мені борщівська сорочка кінця, ну, десь 20-ті роки 20-го століття, така типова. І ось сучасна інтерпретація на пальті. Якщо раніше з легкістю можна було поїхати в село та придбати стародавню вишиванку, то зараз кожним роком це стає складніше, кажуть колекціонери. Саме тому ці надбання повинні берегти для нащадків. Цим треба пишатися, це треба показувати, але це треба, ну, з кожним роком все більше берегти. Пташечки, які паровані, тішаться, щебечуть, от так от, щоб ми тішилися, щебетали, любили одне одного. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, підсумки наживо. Телеканал НТА.